говорити, знову ж таки, ми це з вами розуміємо, чому Верховна Рада проголосувала за цей закон. Для людей пояснити, чому? Чому зараз саме цей закон був прийнятий? Ну, це, по-перше, була вимога МВФ. Да, тобто ми дамо гроші. Ну, це нормально, да? Тобто я інвестор, я кредитор. Я хочу наголосити, жоден інвестор, жоден кредитор зовнішній ніколи не війде в країну, де суди корупційні, можна за 5-10 тисяч доларів отримати будь-які рішення, і де виконавча служба є не стільки корупційною, стільки непрацюючою взагалі. Тобто інвестор розуміє, що він не захищений зі всіх сторін. Інвестор хоче вкладати кошти в Україну і, відповідно, ну, мати можливість їх захистити, да? Тобто судовими рішеннями і активним виконанням. Тому що хто такий інвестор? Інвестор – це завжди кредитор. Тобто ззовні заходять не боржники, боржники тут. Інвестори хочуть, звичайно, і це нормально, отримати такий інститут. Це правильно, але ну, якщо б він був введений, ну, наприклад, тільки стосовно держави і стосовно бізнесу, ну це я розумію. Но коли вводиться проти людей, ну це взагалі дуже болюча тема, і виходу з неї зараз вже немає, тому що цей маховік вже запрацював, і тільки потрібно почекати півроку, коли буде масштабна атака на людей.